Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чачко. І спочатку коротко про головні події дня. Власники автомобілів на євро-номерах розпочали безстрокову акцію протесту на Підволочиському шосе. Три земельні ділянки навколо Почаївської лаври не передадуть у користування церкві Московського патріархату. Учасниці мистецького гурту «Палітра» представили свої роботи на ювілейній виставці до 15-річчя колективу. На Підволочиському шосе поблизу Тернополя триває акція протесту власників автомобілів на євро-номерах. О 18-й годині там побувала наша кореспондентка Богдана Сарабун. Ми зараз знаходимося на дорозі при виїзді з Тернополя у сторону Підволочиська. Зараз 6-та година. Акція протесту досі триває. Зазначу, вона є безстроковою і за словами керівника тернопільського осередку «Автоєвросили» Ігоря Красновського, зараз тут є 120 автомобілів. Також поліцейські стежать за рухом машин і дивляться, щоб не було ніяких дорожньо-транспортних пригод. Ми хочемо, щоб прийняли нормальний закон. Тобто закон 84-87, 84-88, щоб зробили поправку, зняли акциз, тобто з акцизу забрали роки. І тоді, щоб вийшло нормальне розмитнення, це 40%. Ми готові платити за розмитнення, але не 100 і не 200%. Так, як зараз виходить на цьому. Вже рік часу я їжджу на євро-номерах. От, і можу сказати, не порівняні ця машина навіть з новим «Ланосом». Я її взяв, наприклад, за 2000 доларів. От, поки ми довольні нею. Але щоб мені її розмитнити, їй 15 років, до речі. А 3,5 тисячі треба заплатити за розмитнення. Я згідний платити за неї. 40% від стоїмості. 9:01 ранку, бочка, дрова, канапки, все своїми силами. Це всеукраїнський протест. Протест проти того, що було прийнято нашими, я вже можу сміло казати, антинародними депутатами 8 листопада. І до цього моменту вони не відізвали свої голоса і не відкликали ці законопроекти в профільний комітет на дорозслідування, на дорозгляд. Значить, стояти ми будемо до упора, це тобто до останнього. Чекаємо, коли наш Олег Ярошевич в Верховній Раді, він знаходиться на даний момент, вийде, скаже, яка ситуація. Чи було голосування в ручному варіанті, чи не відбулося воно. Якщо відбулося, який результат, якщо не відбулося, значить ми будемо тоді в онлайні з обласними керівниками приймати якісь рішення, як ми будемо чинити далі. За сьогоднішній день не було ніяких дорожньо-транспортних пригод, все спокійно, рух ніби немає заторів, ну, водії призупиняються чуть-чуть і помаленьку проїжджають. Все поки що без порушень. Для забезпечення безпеки дорожнього руху дві автомашини, два екіпажі, але плюс ще є і так працівники, які забезпечують громадський публічний порядок тут на території. Зазначу, на Підволочиському шосе акція розпочалась о 9-й годині. Тоді учасники акції розташували свої авто у шахматному порядку на приїжджій частині, так, щоб автомобілі могли проїхати.
Як розпочалась акція, ви можете переглянути на нашій фейсбук-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». Зазначу, два тижні тому Верховна Рада ухвалила два документи щодо автівок із єврономерами. Перший законопроект стосується вартості розмитнення машин, другий посилює відповідальність за порушення митних правил. Законопроект 8487 змінює акцизний збір з розмитнення авто. Що старша машина, то більший акциз. Рахуватимуть його згідно з документом за такою формулою. Об'єм двигуна ділять на 1000 і множать на початкову ставку акцизу. Вона стала 50 євро для машин на бензині і 75 на дизелі. Результат множать на кількість років автівки. Приміром, авто 2012 року випуску, їздить на бензині. Об'єм двигуна – 2000 кубічних сантиметрів. Акциз на таке авто – 500 євро. На 10-річне авто на дизпальному з об'ємом двигуна 1600 кубічних сантиметрів акциз становитиме 1200 євро. Крім акцизу, у вартість розмитнення входить іще три платежі – ПДВ 20% від вартості, ввізне мито 10% і збір до пенсійного фонду 3-5% від вартості. Другий законопроект 8488 посилює відповідальність за порушення митних правил. Приміром, запроваджує санкції за порушення термінів перебування авто з іноземними номерами в режимі транзиту. Такі машини поліція може затримувати і відправляти на штраф-майданчики. Штраф становитиме від 8500 до 170 тисяч гривень. Доцент кафедри податків і фіскальної політики Тернопільського економічного університету Анатолій Луцик каже, що на сьогодні законопроект поміняв лише спосіб розрахунку одного із трьох податків – акцизного, але не зачепив мито і не зачепив ПДВ. Якщо імпортувати автомобіль з Євросоюзу, особливо не нового 10-річного чи 20-річного, по такій схемі розрахунку сума до сплати митних платежів буде дуже велика. І, власне, потреба і взагалі можливість імпорту вже практично мінімізується до нуля. Тому з тої позиції я розумію думку власників, які хочуть добитися якихось реальних моментів зниження податку. Якщо говорити про розгляд цих законів в якихось інших умовах, ну тоді треба передбачати зниження, наприклад, ставки ПДВ чи зниження ставки мита. Але тоді постане питання, чому, власне, на автомобілі застосовується зниження ставки, а, наприклад, на товари першої необхідності не знижується, так? Чому на продукти харчування якісні не знижується? Три земельні ділянки площею 2,5 гектари навколо Почаївської лаври з комунальної власності не передадуть у користування церкві Московського патріархату. Таке рішення прийняли сьогодні депутати на 36-й сесії 7-го скликання Почаївської міськради. О 10-й годині розпочалась сесія Почаївської міської ради. З 27 депутатів прийшли 20. Сесію розпочав міський голова Василь Бойко. За його словами, у проект рішень, які розглядали сьогодні, питання щодо передачі трьох земельних ділянок внесеними не були. Я не хочу більше, щоб це питання знов було на нашому вирішенні. І тому я хочу почути від вас, які пропозиції. Я до порядку денного хочу додати. Питання перше. Про відмову затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 18 в місті Почаєві, вулиця Воз'єднання 8. Питання друге. Про відмову затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 17 в місті Почаєві, вулиця Воз'єднання 8. Питання третє. Про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 16 в місті Почаїв, вулиця Воз'єднання 8. І пропоную ці питання розглянути першочергово. Було за порядок денний, який я зачитав, зі змінами, які оголосив депутат Почаївської міської ради. Будь ласка, ставлю на голосування. Після цього депутати підтримали рішення Тараса Паляниці і внесли питання у порядок денний і проголосували за нього. За 16 рішення прийнято. Після цього депутати проголосували не виділяти Почаївській лаврі три земельні ділянки. З
За 14 рішення прийнято. Вчора під час прес-конференції в Українському домі «Перемога» депутат Почаївської міської ради Тарас Поляниця оприлюднив аудіозапис розмови депутата Почаївської міської ради з монахом із Лаври, під час якої монах пропонує депутатові 500 євро, щоб той посприяв на сесії 20 листопада проголосувати за надання Почаївській Лаврі у постійне безкоштовне користування землі. Прізвище депутата нам не сказав. Даний відеозапис демонструє те, що насельники Почаївської Лаври, монахи, пробують вирішити питання шляхом підкупу депутатів Почаївської міської ради. Значить, одразу хочу запевнити, що відео є автентичне, тобто публічно я надаю в доступ, публічний його доступ я особисто як перше джерело. Єдине, що змінений голос депутата, тому що з метою, оскільки людина має свою сім'ю, займається роботою, працює і живе в Почаєві, людина побажала залишитись. Людина побажала залишитись анонімною, невідомою. Начальник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол прокоментував цей запис так. Ми, звичайно, дивилися виступ громадських організацій, представників громадських організацій щодо можливого підкупу депутату міської ради Почаєва. Ця інформація зареєстрована в журналі єдиного обліку Тернопільської поліції. І ми очікуємо поступлення цього відео для того, щоб, можливо, можна було прийняти законне рішення про порушення кримінального провадження або про відмову порушення кримінального провадження. Це питання буде, звичайно, вирішуватись тільки після опитування тих людей, які брали участь в цьому відео. Сьогодні ми зареєстрували, тобто закон передбачає, за 24 години слідчі повинні розібратися в цих матеріалах і прийняти законне рішення. Також наша знімальна група сьогодні побувала у Почаївській лаврі, щоб взяти коментар у митрополита Почаївського Володимира. Клейник Костянтин, який зустрів нас, сказав, що коментувати ситуацію не будуть. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Проект «Діти війни проти війни» сьогодні стартував у Тернополі. Участь у ньому беруть учні шкіл обласного центру і їхні сім'ї. Вони співпрацюватимуть із дітьми з Бахмутської школи-ліцею і з Бахмутського центру творчості, що у місті Бахмут Донецької області. У цій школі навчаються діти-переселенці із прифронтових зон. В рамках співпраці з Бахмутською школою-ліцеєм і бахмутськими дітками, які зібрані є в Центрі дитячої творчості, їх на сьогодні є 360, ми отримали від них лист на підтримку, не тільки матеріальну підтримку, а вони сьогодні потребують спілкування. Ми сьогодні хочемо оголосити такий своєрідний флешмоб на всю Україну, щоб кожна область взяла патронатство над якимсь закладом навчальним діток Сходу. І це не тільки просто відіслати їм речі. На речі вони вже не настільки їх потребують. Вони сьогодні потребують спілкування, вони потребують відданості, такої душевності, вони потребують знань про історію, чому ми такі патріоти. Вони хочуть цього. Їм це бракувало всі ці роки. На відкриття проекту прийшли діти і батьки зі шкіл Тернополя, а також учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», загалом 150 осіб. Вони переглядали ролики зі Сходу, які надіслали діти з Бахмуту, повідомила організаторка проекту Інна Іванюк. Тема трепетна, тому що наші діти тут взагалі живуть в таких власне захищених умовах, так і взагалі так побудував міф, що дітей треба оберігати від цього такого жахливого, страшного, таке майже більш солодке життя, як кажуть, так влаштовувати. Але в сучасних реаліях якось дуже важко від того обмежуватись, тому що якщо ми не будемо їм батьки про це говорити, вчителі, то вони будуть самі собі десь щось шукати, фантазувати і може. Не зовсім правильно трактувати цю інформацію. І кажуть психологи, що фантазії дитячі бувають дуже такі страшні, то краще їм, можливо, так в міру розказувати, але спокійно, без паніки, тому що діти дуже відчувають, коли дорослі панікують, вони тоді теж можуть собі дати раду з тими страхами. Старші діти, мені здається, більше знають про цю ситуацію на Сході, а менші діти менше. Хоч вдома розказують, це йде війна, але
вони від того, мені здається, трошки далі. От зараз, що побачив мій син, мені здається, це йому трохи от, більше він буде знати за це все. І я вважаю, що в класах, в школах це потрібно дітям розказувати і показувати. Сімдесят дві роботи 12 авторів, членів Кременецького жіночого мистецького гурту «Палітра» представили у Тернопільському художньому музеї. Виставка ювілейна, гуртові «Палітра» 15 років. Анжела Шова розповість більше. Членкині мистецького гурту «Палітра» працюють в техніці акрил, гуаш, олійний живопис, декоративне мистецтво. На сьогоднішній виставці представили портрети, пейзажі, натюрморти та ляльки. Ось ці, наприклад, виготовили Надія Волощук. Надія Волощук до «Палітри» прийшла 13 років тому. Вона єдина в колективі жінка, яка створює ляльки. На цій виставці представила 4. Шила я чобітки, шкіри по старовинних ескізах, відшукувала в книгах. Бандуру мені створив Ігор Кудря, український відомий майстер по дереву. Вишивка старовина, мережка. В комплексі вийшла така красуня. Олександра Панфілова у «Палітрі» з часу заснування. За цей період в основному працюю в жанрах пейзажу, портрету і декоративних композицій. Ну, зараз менше. Раніше, мабуть, було більше робіт на склі, зараз менше. І зараз в основному це олійний живопис. Юлія Янчук до мистецького гурту долучилася рік назад. У роботах поєднує ветинанку та графіку. Спочатку я витинаю з паперу, а потім доповнюю композицію уже графічним зображенням. Переважно користуюся гелевими ручками, лінерами і в результаті отримую роботу, про яку на початку навіть не підозрюю. В гурті працювати цікавіше, тому що кожен художник своє бачення, своя техніка, свій жанр. І коли ти дивишся на кожну роботу, ти надихаєшся, ти почерпаєш для себе щось нове, ти бачиш, як зображення вражує той чи інший елемент, той чи інший художник. І це все натхнення з кожного митця, воно передається тобі, і це сприяє тому, що в тебе виникають якісь свої образи, свої полотна. Засновниця гурту Тетяна Балбус розповідає, як виникла ідея об'єднати жінок-художниць. У нас в Кременці є чоловічий мистецький гурт «Владущик». Ну і ми так думаємо, що ми жінки гірші, спробуємо і ми організуватися. І так от організувалося, зразу було 5, а потім приєдналися там по одному, по двоє, по дві учасниці. І так ми вже 15 років разом працюємо творчо. І наш гурт, ну, що жіночий, як я вже сказала, і що різноплановий, що кожна художниця має свій стиль, свою техніку, свої мотиви. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, жіночий мистецький гурт «Палітра» діє з 2003 року. Тоді до нього увійшли 5 художниць. І в тому ж році вони організували свою першу виставку у Кременці. Сьогодні членами «Палітра» є Тетяна Балбус, Надія Волощук, Наталія Волянюк, Богдана Гуменюк, Олена Павлович, Олександра Панфілова, Іванна Погонець, Катерина Склярук, Світлана Ткачук, Юлія Трачук, Марія Швед і Юлія Янчук. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.